Для спортсменів обласної федерації бразильського джиу-джитсу це був другий чемпіонат України в розділі «Гі» – боротьбі в кімоно. Дитяча команда там посіла третє місце. У дорослих найкращим результатом стало срібло. Серед чоловіків його здобув 19-річний хмельничанин Микола Мартинюк. Це його 32-га медаль за 2,5 роки занять. Першу сутичку я виграв по балах 19-0 і закінчив достроково далі ріжогом локтя. Другу сутичку просто по балах 21-0. Третю сутичку також набрав 12 балів і зробив сабмішн, удушливий лукістріл називається. Четверту по балах 5-2, а в фіналі я програв, була рівна кількість балів 2-2, а йому за активність дали перемогу. Хмельничанин Олександр Хмелюк став бронзовим призером змагань. Було нелегко, каже, та найбільше хвилювався за своїх вихованців. Для більшості з них цей чемпіонат був першим. У категоріях вони боролись непогано, але в призи не війшли, на жаль. Так як команда мала і для деяких цей чемпіонат України був перший, тому для досвіду їм досить корисно було побувати на цих змаганнях. В обласній федерації результатами спортсменів задоволені. Головне, пояснюють, вони змогли побороти хвилювання, тому на татамі виклалися сповна. Команда підійшла до цього професійно, ми готувалися досить серйозно, готувалися не просто так на бум, була конкретно вже відібрана та кількість учасників, яка має поїхати на чемпіонат України. І, в принципі, не стільки задоволені медалями, скільки задоволені самою якістю боротьби, самою впевненістю. Тобто більшість наших спортсменів, які мають досвід тренувань лише там рік, в когось і менше. Вони боролися більше зі своїми внутрішніми якимись переживаннями, але на цьому чемпіонаті України таких вже переживань не було стільки. В наступному році перед спортсменами обласної федерації бразильського джиу-джитсу стоїть нове завдання – стати призерами міжнародних змагань. Підготовку до них вже розпочато.